Спорт для всіх, здоров'я для кожного. Під таким гаслом вже 10 років функціонує мережа Центрів фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», до якої входить Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», 25 обласних, 950 міських, 70 районних, 6 районних у містах і 21 селищний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Понад 1000 працівників по всій Україні, в тому числі і в Конотопі. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, це в 2004 році, був створений Всеукраїнський центр «Спорт для всіх». І рекомендації на місцеві органи влади про створення міських і обласних центрів «Спорт для всіх». На той період обласний центр був створений і створено 5 міських центрів по містам обласного підпорядкування. Наш центр був створений в 2004 році і при штатній одиниці директора і півставки бухгалтера більше не було нікого, ніяких матеріальних, ну нічого не було. Все починалось з нуля. Перш за все, ми взяли ті комнати школьника, які були при ЖЕКах. Ми їх, сесія прийняла рішення нам передати на спорт для всіх. Ми почали трохи в мікрорайонах розвивати спорт, ну, підтримувати те, що було раніше створено. Потім нам передали декілька спортивних майданчиків, яких ми підтримували. Ну і потім ми по мікрорайонам спеціалістів, які займаються на даний час розвитком фізичної культури і спорту в мікрорайонах, з мешканцями міста, з дітьми, з молоддю. Ну, розвиток за ці роки, розвиток все-таки є? Безумовно. Безумовно, у нас збільшилась кількість людей, які займаються фізичною культурою і спортом, особливо молодше покоління. Чому? Тому що секційна робота в загальноосвітніх школах трохи зменшила свою потужність. Якось не стали школи виплачувати учителям фізкультури за ці роботи. Це перейшло вже до нас. І в канікулярні періоди, після навчального процесу, ми питаємо відтягнути дітей від цих комп'ютерів, планшетів, телефонів, щоб діти займались більш активним своїм життєвим уровнем. Віталій Миколаївич, і 1,5 одиниці зараз переросли в яку кількість? Який штат? На сьогодні 20 чоловік. Це спеціалістів 6, прибиральниці, сторож, завхоз. Тобто на даний час у нас бухгалтер, спеціаліст з байдаркового спорту, тобто 20 чоловік. Це достатньо? Ну, скажімо так, що якщо брати у нас 21 об'єкт, тобто у нас майданчики, колишній тир, інваспорт, паркур, тобто багато у нас, скажімо так, є об'єктів. І на одного спеціаліста випадає 3 об'єкта. Угу. Тобто взагалі йому більший час проводить на утримання будівлі, утримання майданчиків, ніж займання фізичною культурою і спорту, ну і без мешканців міста. Була постанова, рекомендація, я так пам'ятаю президента, про те, що на 5 тисяч населення одна штатна єдиниця спеціаліста. Тобто якщо у нас врахувати 100 тисяч, це, ну, рахуйте, тобто, що додатково які штатні одиниці потрібно було. Ну, ця програма, навіть не програма, цей проєкт, він якось договорився і на цьому лист писали теж міську раду на додаткове фінансування. Коштів немає і в межах цих штатних одиниць, тобто, сказали утримувати, розвиватись. Утримувати, розвиватись. Як весна приходить, то весь ваш штат виходить фарбувати? Не весна, тому що, ну, я так, скажімо, завдячний всім спеціалістам, фахівцям, навіть і бухгалтера, навіть, ну, всі, скажімо, працівники виходять, тобто у нас майданчики є, заливка ковзанки зимою, розчищення майданчиків, поруч біля будівлі всіх ми розчищаємо, тим наш ходив сніг, тобто зимою, скажімо так, боротьба зі снігом, а літом з травою і, скажімо, з мусором. Це майданчики, вони ще були при ЖЕКах, і ці майданчики в мікрорайонах, вони, ну, скажімо так, вже були в занедбаному стані. Тобто їх не підтримували, не обновлювали, і рішенням сесії було передано нам майданчики, і, скажімо так, з першого року постійно ми обновлювали, бо
скажімо так, деякі майданчики взагалі балансова вартість 0 гривень. Ну, ми сьогодні поїдемо і побачимо, як вони стануть. Тобто ми їх підтримуємо кожного року. І помімо цих майданчиків, у нас ще є площадки для паркуру в міському парку, де багато мешканців міста займається, антивандальні тренажери, колишні приміщення для інваспорту було. Це подвальне приміщення. Приміщення, так, да, тир, який планувався також. Це ж кімнати школяра, тренажерний зал. І коли нам передали, ми постійно оновлювали. Стосовно того майданчика у нас на генерала Хара 79, це в тому році, чи позатому році, ми оновили, ну, сучасну нову огорожу за кошти, які там додатково, скажімо так, депутат допоміг, і ми встановили це оновлення одного майданчика. Була програма, перспектива, що кожного року обновлювати, ну, в зв'язку з недофінансуванням нам сказали цю програму призупинити, і, ну, тож бажано було, щоб кожного року обновлялось, бо треба спочатку умови, тоді будуть мешканці міста приходять, а на старі майданчики, ну, бажано поновити. Да, да. Чи нові, і нові. Да, всі ці майданчики, вони більш за все збудовані при Радянському Союзі. І оце ми їх підтримуємо, вкладуємо гроші на ремонт, на, ну, щоб воно якийсь мав вити, і, ну, і дітей дуже багато, дітей дуже багато грає, стойки волейбольні ставили. На лісового кімната, була кімната школяра, є майданчик, який вже більше, не знаю, 6 років, ми постійно заливаємо кобзанку, і це, якщо брати на жилмасіві біля ФОКу кобзанка, то у нас також кобзанка є, як постійно зимою приходить, безкоштовно люди займаються, і також у нас є декілька пар коньків, які ми безкоштовно можемо надавати на, ну, тобто мікрорайони міста, це можуть молоді, діти приходять і кататись безкоштовно. А займаються десь в Конотопі важкою атлетикою, залізом? Так. Є також, помімо наших центрів, колишня кімната школяра, зараз центр спортивного дозвілля в мікрорайонах, також у нас є біля другої школи є підвальне приміщення, там тренажерний зал, який також ми кожного року стараємось обновити якісь там тренажери, тобто є тяжола гімнастика, тобто приходять і займаються. І там займаються безкоштовно, Безкоштовно. Завдяки цьому багато, ну, мешканців міста ми залучаємо до спортивної масової роботи, підготовлення заробітку, до здорового способу життя. Ну, так прописано, що ви не можете надавати платні послуги, так? Ми можемо надавати платні послуги, але якщо ми відкриємо і будемо надавати платні послуги, у нас ніхто не піде. Справа в тому, що сучасного інвентаря у нас обмаль, а все ж іде те, яке було при Радянському Союзі. І приміщення подвальне, це якби було там душові кімнати, ще щось. Умови були, да, тоді можна брати якісь кошти за це. А так, поки ми не виставляємо кошти. Зрозуміло. А тут, отут в цьому приміщенні є у вас якісь секції? Також ми зараз пройдемо, покажемо. Є секція з настільного тенісу, шахів, також зал боксу і, ну, скажімо, велика кімната, де ми вже більше 10 років, там знаходиться туристичне спорядження, саме байдарки, і ми надаємо прокат, ми також покажемо. І тренажерний зал ми зробили. Такі для фізкультурних занять, іменно для боксерів, для таких. Ну, невеличко, ну, зайдемо подивимося. Скільки вже сплавів було в цьому році? Ну, завдяки погоди зараз, тільки в 1 липня пішли. Ні, з 1 липня пішли сплави, тобто десь около 9, ну, скажімо, 10 сплавів. Ну, зараз заявки є, люди бажаючи є? З 1-го, додатково скажу, з 1 лютого у нас забронюються байдарки. Тобто люди з 1 лютого телефонують і на, скажімо так, весь літній період вони бронюють байдарку, бо, ну, багато людей, багато бажаючих, які хотіли дійсно оздоровитись. І кожного року додаються, скажімо, бажаючих, які хочуть. Декілька років тому міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» отримав своє користування колишню дитячу поліклініку ЦРБ, в одному з приміщень якого було створено музей історії конотопського спорту. Є у нас прихильники спорту,
прихильники історії спорту, які займалися друкуванням книги про спорт. Це Сидоренко Віктор Борисович, це його син, це Маріченка Василь Миколаївич, який дуже багато зібрав матеріалу. І на підставі цього ми вирішили приймати участь у громадському бюджеті і видали його, зробили це приміщення, приміщення, що ми зайдемо ще одне. І в перспективі ще плануємо його більш розширяти, бо матеріалів дуже багато в цій історії. І якщо вже нас не буде, вона просто кудись вийде, ця історія. Ну, ви почали з 20-х років, так? Так. Раніше що, не було спорту у Конотопі? Раніше був спорт, але матеріалів дуже мало. Дуже мало. Тільки почали ми з 20-х років, вже при Радянському Союзі. Ну, і якщо з 20-40-ві роки, то яким видам спорту було віддано більшу увагу? Більшу увагу було віддано ігровим видам спорту. Індивідуальні це були лижі, мотоциклетний спорт, авіо, модельний спорт, були осавіохіми на ті роки перед вітчизняною війною. Це такі, ну і силові види спорту, це гіря, це... Силові завжди? Так. Да. Післявоєнні роки це було відновлення структури, фізичної культури і спорту в місті. Були спортивні клуби при підприємствах. Ну і більш за все це народний вид спорту, як кажуть, це футбол. Два стадіони були? В 53-му році був збудований стадіон «Авангард», ну тоді він був «Спартак», і залізнична дорога «Локомотив». Да. І при залізниці було багато дуже секцій, які займались і ігровими видами спорту, і індивідуальними видами спорту. Тоді на той час була і тяжела атлетика, була і легка атлетика, і волейбол був. Ну, дуже багато видів спорту, особливо при залізниці, там більше ризу. А коли вже в 53-му році збудували стадіон «Спартак», прийняв участь активну завод «Червоний металіст». І був директором «Зайців», і вони фанатами були спорту, футболу. І при цьому заводі і спортивні секції почали, і спортивна школа десь була відкрита, якщо мені пам'ять не зміняється, на початку 70-х років. Ну і ось оці стенди ми брали і брали на Кемзі, на історії, і на історії залізниці. В цьому приміщенні більш історія видів спорту, які розвивалися в місті Канаду і розвиваються на даний час. Це більш історія десь 70-х, 80-х, 60-х років. І сучасне є і фотоматеріали, і ось наших і учасників Олімпійських ігор, і чемпіонки Європи Інни Супрун, матеріали дуже більш сучасні. В перспективі ми плануємо ще одне приміщення зробити під музей, де буде історія спортивної школи нашої, так. Вже ж більше 50 років, як вона діє, історія інших спортивних федерацій, громадських організацій. Ну це поки в планах. А чи є тут стенд, присвячений вашому улюбленому виду спорту? Безумовно. Ось стенд. Тут у нас лижі, гандбол. Ну, гандбол у нас почався 78-го року, трошки пізніше. Зараз дуже, можна, шикарна історія сучасного гандболу. У нас на даний час, вже сьогодні, дівчата наші приймають участь у чемпіонаті Європи з пляжного гандболу, дві дівчини. Так що розвиток спорту є в місті, ну це вирішувати містянам і громаді спортивне місце, як ми розвиваємось. Ну, дуже складно на даний час, бо фінансування дуже слабе, хотілося б краще. Всесвітній рух «Спорт для всіх» почав розвиватись вже давно, але поняття «Спорт для всіх» вперше з'явилося у 1966 році, коли Європейська Рада прийняла Конвенцію розвитку спорту і включила його до своєї культурної програми. Саме з метою створення умов для реалізації державної політики зміцнення здоров'я населення у 2003 році був створений Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», який є державною організацією,
що сприяє створенню умов для реалізації розвитку масового спорту за місцем проживання та в місцях масового відпочинку населення. Дітей багато на цьому майданчику дійсно займаються і футболом, і баскетболом. Це більш, скажімо так, насичений мікрорайон. Дітей багато займається як і літом, так і зимою. Ми також ковзанку заливаємо здесь і... Радісно приходять, діти теж катаються. А і скільки майданчиків таких поки на току? Таких майданчиків 7 і 8 в порту стадіон. Цілий стадіон? Ну так, футбольне поле там і також завхоз, спеціалісти кожного року зимою, ой, літній час косять, прибирають, тобто належний стан приводить. А взимку десь заливається ковзанка? Так, центральна ковзанка спорт для всіх, це є лісового. Угу. Там поруч центр спортивного дозвілля, який, скажімо, є 10 пар ковзанок. Тобто можуть безкоштовно приходити мешканці міста того мікрорайону і кататися. Тобто, також ми заливаємо там ковзанку, чистимо, прибираємо, ну, в належному стані. Там. В міському парку у нас встановлено антивандальні тренажери, комплекс там 10 тренажерів. Також можуть приходити різні, скажімо так, версти населення, які можуть позайматися. Різного віку? Так, да, різного віку. І також поруч знаходиться майданчик для паркуру. Тобто там є і турнік, там є і брусья, там є і шведська стінка, там, скажімо, комплекс. Президент підписав указ про так звані активні парки. І якщо фінансування піде так, як воно повинно бути, то от де б ви поставили? І що поставили поки на току? Встановлення там не передбачено. Тобто, якщо у нас дві локації, ми вже, скажімо так, попередили, що у нас буде розкриватись і відкриватися, і буде там проводитися робота, це парк, в парку буде площадка для паркуру і з антивандальними тренажерами. Тобто ми будемо більш його, скажімо так, до того стану, тобто формувати, це які зараз наявні. Це парк «Юність», парк «Свобода» щось? За рахунок, якщо буде додаткові кошти, будемо встановлювати. Буде... Да. Ну, поки завдяки цієї програми ми зараз повинні пофарбувати і зробити там IT-коди, завдяки чому там, ну, скажімо так, норми, які потрібні для цього відкриття. Ні на майданчиках, у нас є статистика, тобто ми кожного року на всіх майданчиках скільки долучається до занять. Є заняття, які у нас систематичні, тобто люди займаються, планові. А є які, наприклад, заходи. Тобто на всіх майданчиках там футбол, волейбол, баскетбол у нас, ну скажімо так, разові є статистика. І є також саме, я десь можу сказати так, з кожним роком десь процентів на 7 збільшується. Все ж таки, тобто збільшує залучення, да, людей. Завдяки даже і умови у нас такі, ну скажімо так, не сильно, скажімо, гарні, сучасні, але плануємо залучатись, тобто у нас на майданчиках ми зараз флорбол проводимо, тобто і, скажімо, більш такі сучасні, які там, скажімо, види спорту, яких залучать дітей. Тобто ми з кожним роком збільшується, тобто у нас і заходи збільшуються, і залучається, ну, до цих занять мешканців міста більше. І я тільки хочу всіх побажати дійсно здоров'я всім працівникам центру спорту всіх, тому що спеціалісти, це я вже казав, нема у нас робітників, у нас завгоз спеціалісти, які і займаються спортивною роботою, і підтримують належному стані всі майданчики.